З настанням теплої і сухої погоди пожежно-рятувальним підрозділам Тернопільщини частіше доводиться ліквідовувати пожежі в екосистемах. Наслідок необережності при поводженні з вогнем, звичайної людської халатності чи необачності, горить суха трава, очерет, сміття на відкритих територіях. Вогнеборці вкотре застерігають усіх, хто працює на полях, бути особливо уважними з вогнем. А сільгоспвиробників просять ретельно стежити за станом техніки, яка працює на угіддях. Уже реєструються пожежі, горіння сухої трави, сухостою. Необхідно застерегти громадян, які проводять польові роботи, підготовлюють угіддя для обробки подальшої, для того, щоб уберегти екосистеми від горіння сухої трави, оскільки це і отруйні речовини, і випари, а також небезпека займання інших екологічних угідь. Рятувальники попереджають, за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Це питання на контролі у інспекторського складу нашої служби. Вони проводять роз'яснювальну роботу і, звичайно, що вживають заходів при необережному ставленні із поводженні із природою. В квітні на Тернопільщині рятувальники ліквідували 16 пожеж в екосистемах.